Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі «Чернівецький промінь», програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Лас Прінчина. Сьогодні ми будемо говорити про лапароскопічну хірургію і лапароскопічні операції. При цьому поговоримо з гостем, який завітав до нас в студію. Це хірург, кандидат медичних наук Олексій Бондаренко. Я вас вітаю в нашій студії, дякую, що прийшли. Ви вже втретє у нас і щоразу у нас цікава тема для обговорення. Сьогодні будемо говорити власне про те, що я щойно сказала. Години маємо. Для цього ви нам розкажете, що це таке, чому це зараз кращий рівень, так, виду операції, хірургії сучасний. Так. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, телефон 519-119. Якщо виникають запитання, дзвоніть, будь ласка, ми з вами починаємо. Отож, пане Олексію, скажіть, будь ласка, яка основна перевага цих операцій і лапароскопічної хірургії? Тут треба просто трошки повернутися в історію і як розвинулася лапароскопічна хірургія. Хірурги завжди були незадоволені тим, що щоб виконати якусь операцію, навіть не дуже складну, в черевній, наприклад, порожнині, треба зробити розріз до певного місця в черевній порожнині, який дуже може бути довгий, триває досить багато часу, щоб це виконати. Потім виконується сам етап операції, і треба цей розріз зашити. І інколи сам процес цього доступу, потім зашивання рани триває довше, ніж сама операція. Плюс це досить травматичний момент. Якщо його скоротити, наприклад, зашивання рани, да, зробити це більш швидко, то якість цього моменту знижується і виникає ризик розвитку післяопераційної грижі, що ми, на жаль, дуже багато зустрічаємо в наших пацієнтів. Плюс є такий момент, як травма клітин під час розрізу, під час доступів. Є такий момент, як стрес клітини у відповідь на пошкодження. Під час цього стресу виділяються спеціальні білки, які стимулюють запалення, і розвивається так званий системний запальний процес або синдром системної запальної відповіді. Що це таке? Це коли у кров викидається багата кількість біологічно активних речовин, які порушують обмін речовин в всьому організмі, навіть впливають на психіку пацієнта. І все це ми бачимо в післяопераційному періоді. Тобто ми бачимо між кількістю розрізів, їх об'ємом, травмою під час операції, ми бачимо, чим їх більше, тим гірше стан пацієнта після операції. Більше біль, більше запалення, психологічний стан незадовільний і так далі. Плюс під час розрізу руйнуються судини, нерви, м'які тканини, м'язи. І все це приводить до такого системного запального процесу. І це можна порівняти, наприклад, з, якщо щоб було глядачам більше зрозуміло, наприклад, важкий грип або інтоксикація при пневмонії і так далі. От дуже нагадує такий запальний процес, запальна відповідь на такі стани, дуже досить важкі. Що робиться під час лапароскопії? Під час лапароскопії ми виключаємо ці травматичні етапи операції, ми вводимо мізерні маленькі інструменти через проколи черевної стінки, в черевну стінку, в черевну порожнину вводиться вуглекислий газ, і операція виконується дуже атравматично, тобто без пошкодження великих тканин, судин, нервів і так далі. І це, скажімо так, великий крок у розвиток хірургії, тому що ми виключаємо найважливіший момент – це оця запальна реакція після операції, це травматизм операції, що є, на мій погляд, головною перевагою, не тільки на мій, лапароскопічних операцій. Це на перший погляд одна з головних, а от друга, яка перевага? Що б ви ще відмітили? Безумовно, це головна перевага. А наступна перевага, я думаю, на мій погляд і на погляд багатьох хірургів, які використовують цю хірургію, це максимальна візуалізація того патологічного органу або зони операції під час самої операції. Тобто, що я маю на увазі? Маю на увазі те, що в черевну порожнину, якщо ми кажемо про лапароскопічну операцію, вводиться камера,
яка дозволяє хірургу вивести зображення всього операційного поля, патологічного органу, будь-чого, на великий екран, на будь-які екрани, на декілька екранів. При цьому хірург бачить набагато якісніший, чіткіший патологічний орган, може майже як під мікроскопом видалити якийсь орган або якийсь патологічний процес, особливо якщо це стосується пухлинного процесу. Плюс вся бригада, яка під час операції приймає участь у операції, бачить так само, як і хірург, весь етап операції. Плюс анестезіолог, який забезпечує наркоз під час операції, бачить всі етапи так само досконально, як і хірург. І може будь-який момент скоригувати і поліпшити як саму операцію в плані анестезіологічного забезпечення, так і післяопераційний період для хворого, бо він чітко контролює всі етапи. Йому не треба питати, який там етап, заглядати в рану, що якщо є серед глядачів хірурги, вони знають, про що я веду мову. Плюс є така можливість навіть провести консультацію з якимись фахівцями, навіть закордонними фахівцями, передати зображення миттєво по інтернету, і онлайн людина може навіть через океан бачити, що відбувається в операційній, і давати якісь поради, якщо якийсь випадок нетиповий. Це дуже серйозна перевага, яка ніяк не може порівнятися з звичайною відкритою операцією, коли хірург, на жаль, використовує лише око своє, що не є сучасним вже моментом в розвитку хірургії в наш час. І ви сказали, що звісно, що звичайна операція, коли йде розріз, то людина довше після цього одужує, так, відновлюється. Як відбувається цей процес після лапароскопічних операцій? Як я сказав, травма мінімальна і відповідно в залежності від того і мінімальний період реабілітації. Наприклад, візьмемо саме стандартну, найпоширеніше операцію, це лапароскопічна холециститомія, що це видалення жовчного міхура при його захворюваннях. Найчастіше це каміння жовчного міхура. В середньому відновлення після такої операції, якщо це відкрита операція, 5-6 днів – це добре, якщо так буде, якщо немає ніяких ускладнень, якщо людина відчуває себе добре, тобто післяопераційний період йде без якихось ускладнень. Дуже стандартно, навіть краще, ніж стандартно. Якщо ми говоримо про лапароскопічну операцію, то цей середній термін реабілітації в хірургії, в стаціонарі – 1-2 дні. Чому так? Перше, травми відсутні. По-друге, саме головне, що всередині, де відбувається сама операція, тобто черевні порожнині, ми також не пошкоджуємо сусідні органи, що ніяк не можна передбачити або попередити під час відкритої операції. Бо хірурги для того, щоб зробити просто доступ до місця операції, вони відводять механічно петлі кишечника, шлунок, печінка, тобто всі органи механічно страждають. І після цього, в післяопераційному періоді, розвивається їх, скажімо, парез, трошки дисфункція, порушується їх функція, чого не відбувається після лапароскопічної операції. Це дуже важливо мати на увазі, що людина, перш за все, після лапароскопічної операції, відновиться за 1-2 дні. Немає значення навіть, яка операція. Навіть якщо ми говоримо про пухлини. Пухлини, наприклад, прямої кишки, що досить ще не розвинена в Україні, але, на щастя, виконується, то середній термін реабілітації десь 5-6 днів, що при відкритій операції може тривати і місяць, що, і це буде вважатися ще більш-менш норма. Тому однозначно реабілітація, фізична реабілітація після лапароскопічних операцій в рази, а навіть інколи в десятки разів швидше. І саме головне, що людина може практично одразу після цієї операції працювати фізично. І тому це поширена операція серед людей, хто займається спортом, хто займається фізичною роботою, або кому треба одразу після операції летіти, може, кудись там. Відрядження і так далі. Тобто активних людей. А є моменти, коли не можна робити ці операції лапароскопічні? Зараз сучасний стан анестезіологічного забезпечення, тобто наркозу, знеболення під час операції, настільки високий, що проти
протипроказів до виконання лапароскопічних операцій майже не існує. Тобто вони такі самі протипокази, як до операції відкритих. І це дуже все залежить від якості анестезіолога і тих препаратів, які використовуються, тих апаратів підтримання життєздатності до організму під час операції, що використовують анестезіолог. Майже такі самі протипокази, як і до відкритої операції. Тобто настільки розширились зараз покази до лапароскопічних операцій, що ми про них говоримо так само, як і про відкриті операції. Тобто ми ставимо знак рівно між ними, але з значними перевагами для лапароскопічних операцій. Напевно, звичайні операції, вони небезпечніші, тому що все ж таки те, що ми вже говорили, да? Йде розріз і, в принципі, якби небезпека більша. Плюс травма, так. Крім розрізу, плюс травма всередині живота. Бо хірурга, розумієте, в мене не дуже велика рука. І то, якщо виконується відкрита операція, відчуваю, що я якісь там органи все одно механічно, але травмую. Не тому, що я хочу цього, тому що це невід'ємна частина відкритої операції. А уявіть хірургію, якщо має більшу руку, а якщо декілька хірургів ще під час операції допомагають зробити доступ до якогось органу, то це ще додаткова травма всередині живота. І чого немає під час лапароскопічної операції? Дуже тоненькі, 5-10 максимально міліметрові інструменти, які чітко підходять до того місця, куди ви їх направляєте, і більш нікуди. Хотілося б поговорити про роль цих операцій в онкології, так, і в захворюванні органів черевної порожнини. Десь вже трошечки почали про це говорити, але наскільки зараз лікуються онкозахворювання за допомогою лапароскопічних операцій? Зараз роль лапароскопічних операцій в онкології значно розширилась. У всьому світі виконуються операції при захворюваннях стравоходу, шлунку, тонкої товстої кишки, печінки, жовчно-відних шляхів, прямої кишки, весь спектр гінекологічних операцій. І це стало завдяки впровадженню нових технологій, більш, як я зауважив, з сучасних підходів до анестезіологічного забезпечення, що дуже важливо, і розвитку навичок самих хірургів. За кордоном це стало, займає в деяких клініках 90% операцій виконуються лапароскопічно при захворюваннях, онкозахворюваннях органів черевної порожнини. Є центри, які виконують майже 100% лапароскопічні центри таких операцій саме при онкозахворюваннях. І результати, вони при лапароскопічних операціях, при онкозахворюваннях, вони не гірші в плані віддалених результатів, в плані рецидиву, що є максимальним рівнем, на який можна рівнятися. Але післяопераційних ускладнень, про які ми казали, набагато менше, бо онкологічні операції, вони більш травматичні. А якщо ми виконуємо лапароскопічні, то ми дуже зменшуємо цей післяопераційний, після травматичний запальний період. Тобто, якщо людина має пухлинне якесь захворювання, онкозахворювання, вона вже має досить серйозний стан, тобто її стан досить важкий. І якщо ще після операції цей стан ми погіршуємо, то ми підвищуємо ризик невдачі, ризик навіть летального випадку. І це ми можемо знизити за рахунок лапароскопічної технології. Але, на жаль, в онкології потребується більш, скажімо так, досконала техніка, як від матеріально-технічної бази, тобто забезпечення, так, і техніка самих хірургів, бо це більш прецизійна, тобто точна хірургічна техніка, трошки вона важка, але хто вже володів цією технікою, вона не є складнішою для того вже хірурга, ніж відкрита операція, а результат для пацієнта просто непорівнянний. З такими. Скажіть, якщо є вибір зробити звичайну операцію і лапароскопічну операцію, то оскільки лапароскопічна, вона менш травмова, без травм проходить, да, то напевно логічно, що більшість пацієнтів обирають напевно лапароскопічну операцію. Чи вона, можливо, дорожча? Чому ще залишилися звичайні хірургічні втручання? Якщо лапароскопія – це зараз
да, наступний крок, і це сучасність, то, в принципі, для чого питання використовувати зараз звичайні операції? Чому люди ще погоджуються на них? Ну, перш за все, безумовно, це вартість обладнання. Навіть не так вартість самої операції для пацієнта, як вартість обладнання. Чому? Тому що чим складніша операція, тим більше вона потребує інструментів, які досить дорогі і, на жаль, не випускаються в Україні. І дуже багато цих інструментів одноразові, тобто їх можна використати один раз, а ціна їх досить велика. І тому, на жаль, в Україні переважно виконуються, скажімо так, найбільш прості лапароскопічні операції з точки зору технічного забезпечення, це видалення жовчного міхура. Вона теж досить є інструменти, які досить дорогі, але можна їх використовувати багато разів, тобто їх можна стерилізувати спеціальним чином. І можна забезпечити, зробити так, що собівартість самої операції буде доступна навіть до пересічного громадянина. Ось грижі. На сьогоднішній день грижі лапароскопічно можливо виконувати за тією ж самою ціною, як і по собівартості, скажімо так, як для лікарні, так і для пацієнта, як і відкрита операція. Особливо це стосується пахвинних гриж, стегнових гриж. Коли ми використовуємо спеціальний сітчастий протез, який досить доступний зараз на фарм-ринку, і можливо використовувати безшовні технології. Наприклад, в нашому центрі ми використовуємо такий вид операції, як екстраперитоніальна пластика пахвинних і стегнових гриж. Що це таке? Це коли робиться проколи черевної стінки, але інструменти не занурюються в черевну порожнину, а розшаровуються шари черевної стінки і видаляється грижа. І цей шар, в природній шар між шарами, де була грижа, вводиться спеціальний сітчастий протез. При цьому внутрішньочеревенний тиск сам фіксує цей протез в цьому просторі. Його не треба додатково фіксувати ніякими степлерами, клеєм чи так само, бо це назначно збільшує собівартість операції. А результат вже доведено, проведено дуже багато досліджень, значно не відрізняється взагалі, а навіть краще, бо відсутній біль, коли ти фіксуєш, щось вводиш додатково, ти можеш пошкодити нерви, тут того нема. Наприклад. І тому така собівартість такої операції стала майже така сама, як і відкрита операція, але при безумовних перевагах. На жаль, небагато використовується ще така операція в нашому регіоні, в нашому центрі ми використовуємо цей метод, але вона трошки потребує спеціального, специфічного навчання, і ми тільки заохочуємо людей, щоб вони розвивали цей напрямок. Ну, плюс, я кажу, чим складніше далі операції, наприклад, ми говоримо про пухлини, то там вже потребується дуже багато одноразових інструментів, вже вони трошки коштують. Але якщо порахувати, скільки людині треба витратити на операцію відкриту і урахувати частоту ускладнень після операції, скільки необхідно бути на лікарняному, скільки необхідно використовувати антибіотиків, дорогих препаратів на лікування різних ускладнень, і порівняти, скільки таких самих затрат після операції лапароскопічних, то на кінцевим рахунком собівартість буде не вища, інколи навіть нижча. Але для пацієнта, для самого пацієнта, це просто не порівняти результати. І це очевидні речі. Дуже ж маленький приклад, кажу, що в мене є пацієнти, яким я виконував грижу. З одного боку так сталося лапароскопічно, з одного боку так сталося, що відкритим методом. І просто пацієнт каже, що це як просто різні речі, як небо і земля. Хоча один і той самий хірург використовував ті самі інструменти, ті самі сітчасті протези, які фіксуються як заплати, але не порівняти результат. Це такий яскравий приклад, тому тої переваги, яка надає нам ці лапароскопічні методики. Але головна проблема, безумовно, це собівартість навіть не для пацієнта, а для самого лікаря або лікарні, клініки, яка впроваджує ці методи. Бо
Ну так, тому що людина, коли хоче, аби її зробили якісно, швидко і ну, без подальших травм, так, то, звісно, що знайде гроші. Скажіть, ви вже перерахували кілька операцій, які проводяться в вашому центрі. Що ще ви робите в такий спосіб? Які ще операції проводите? Ну, найчастіша операція, скажу, як ну, в усій Україні, як і в нашому регіоні, це виконується лапароскопічна холецистектомія. Видалення жовчного міхура при його захворюваннях будь-яких. Поліпи, каміння жовчного міхура, його запалення. Операції на жовчних протоках, грижі. В принципі, зараз будь-які грижі можна зробити лапароскопічно, але найбільш ефективно це лікування таким методом, це грижі. Пахвинні грижі, стегнові грижі, дуже, дуже не поширені, але існуючі грижі затульного отвіру, також грижі передньої черевної стінки, невеликі, пупкові грижі. Великі грижі, ну, на мій саме погляд, краще все ж таки лікувати відкритим методом, але це індивідуально вирішується. Далі. Ну, злукова хвороба або спайкова хвороба, да, зрощення, коли зрощення між післяопераційному періоді, між почерівною стінкою і органами, біль, після апендициту таке дуже часто буває, такий так званий синдром Кноха, теж дуже швидко, ефективно видаляється лапароскопічно. Без розрізу буквально ну, може тривати операція, якщо розіднюється одна там, спайка, зрощення, то там буквально 5 хвилин сам етап. Апендицити, хронічні, гострі, теж дуже ефективно можна лікувати лапароскопічно. Ну, гінекологічні операції, це безумовно, це особлива операція на придатках. Вона досить нескладна операція, ефективна і швидка, косметична. Ну, тільки позитивні епітети можна використати до цієї операції. Ну, а в принципі, операції на товстій кишці на шлунку теж можна виконувати лапароскопічно, але, на жаль, в нашому регіоні це тільки розвивається. Ми активно приймаємо участь в популяризації цієї методики. Наші колеги, співробітники отримують можливість стажування за кордоном в Швеції, в Германії. Ми приймаємо постійно участь у конференціях, у майстер-класах, присвячених лапароскопії. І цього року у квітні разом з університетом Буковинським медичним, кафедрою анатомії, ми організували і провели самі майстер-клас по лапароскопічному лікуванню пахвинних гріж на базі нашого університету. Була міжнародна конференція. І там ми показали свій досвід і трошки, скажімо так, поділилися їм з молодими лікарями, перспективними хірургами всієї України і навіть були з-за кордону люди. Але шлях до розвитку, перш за все, до розвитку лапароскопії, перш за все, лежить через технічне забезпечення, перш за все, бо, на жаль, це не та хірургія, коли можна оперувати тільки руками. Так. На жаль. Ну, а другий, як я сказав, це постійне навчання, бо досвід, який необхідний для лапароскопічних операцій, він потребує дуже специфічних навичок. Його не можна одразу перенести з відкритої класичної хірургії на лапароскопію. Тобто взяти гарний, дуже класний хірург відкритій хірургії, і ти одразу взяв ці інструменти і почав оперувати. Ні. Це абсолютно інший навик. І навіть знання анатомії внутрішньочеревної, тобто черевній порожнині, вони відрізняються. Ми навіть разом з кафедрою анатомії Буковинського університету медичного проводимо дослідження лапароскопічної анатомії. У нас є публікації в провідних українських медичних журналах з приводу цього. І ми навчаємо молодих лікарів, студентів цих нюансів. Це перший крок для вивчення цієї, скажімо так, складної, але дуже ефективної хірургії. І перш за все, розвиваючи цей напрямок, ми маємо думати про наших пацієнтів, про те, щоб покращити їх стан після операції, їх результати операції, ну і не забувати про свої амбіції. Який ти будеш хірург, коли ти сидиш собі на місці, мені достатньо, що я вмію. Ну це не сучасний стан медицини. Сучасний стан медицини, коли є амбіційна якась думка в голові, постійно розвиватися. Ну,
але заради пацієнтів, перш за все. А як самі пацієнти, от, зокрема на Буковині, чи, ну, я знаю, що у вас в центрі з усієї України приїжджають, так? Як вони налаштовані? Тобто їм слово лапароскопічна хірургія, лапароскопічні операції, їх вже не лякають, ну, тому що зараз люди, в принципі, більш-менш досвідчені, так? Ну, особливо, коли це стосується здоров'я, чи люди погоджуються більше на цю операцію? Тому що, коли центр може собі дозволити, так, але чи люди не вагаються, от, чи вже подолано цей психологічний бар'єр боязні? На жаль, психологічний бар'єр лапароскопічних операцій не подоланий. І поки, скажімо так, стан забезпечення трошки незадовільний в медицині, поки люди всі не можуть, ну, скажімо так, у всіх лікарнях, хоч невеличкий рівень забезпечення лапароскопічної хірургії в будь-якій лікарні, щоб всі, перш за все, всі лікарі оцінили і прониклися довірою до цього методу. Тобто, не те, що довірою, а прониклися, що це можливо робити. Це не лазерна хірургія, як багато. Навіть, на жаль, вибачте, деякі лікарі можуть таке сказати, що це лазерна хірургія. Це лапароскопічна хірургія від слова «живіт», «лапар», да? «Черева». От коли, перш за все, перший крок – це коли довіра усього медичного населення, наших лікарів, медсестер, медичних співробітників буде максимальна, тобто вони зрозуміють переваги цього методу. І потім воно буде плавно переходити на наше населення, на наших пацієнтів. Коли від лікаря йде сумнів, розумієте, він сумнівається, чи робити лапароскопічно, чи робити відкрите, каже, ну, я не знаю. Як вам краще? Ну, я думаю, зробіть так. Ну, і все. І маленький, знаєте, сумнів від лікаря будь-якого, навіть якщо один з 10 тільки засумнівався, і він вже це передається нашим пацієнтам. А насправді від цього і страждає, скажімо, розвиток. Так би і знайшлися б кошти, і поставили б ці лапароскопічні остаткування будь-якій лікарні і навчили б людей. Люди хочуть багато. Але оцей скепсис, оце небажання, скажімо, розвиватися, бо це триває час, треба їздити, треба від себе забирати час, від своєї родини, для лікарів, перш за все. Тому, з одного боку, це зрозуміти можна, але на мій погляд, що якщо у тебе немає амбіцій в хірургії, то, ну, не знаю, я вважаю, що краще не працювати в хірургії, краще щось обрати інше. Ну, але самі люди, коли приходять до вас, до центру, ви їх переконуєте, і який от результат після того, ну, наприклад, да, зі 100% зроблених лапароскопічних операцій, 100% вдалий результат і 100% задоволених людей? Ну, знаєте, що, якщо, я вам скажу так, ще вчив мене мій вчитель, якщо ви прийшли до лікаря, він сказав, що я вам гарантую, даю 100%, то біжіть від того лікаря, накивайте п'ятами якомога швидше. Ніколи в медицині не можна дати 100%. Це тільки шарлатани можуть таке сказати. Ми можемо сказати, що ми даємо гарантію, що ви приходите до нас, і ми вирішуємо, якщо є ускладнення, ми їх вирішуємо, ми займаємося вашою проблемою, якщо ми взяли на себе відповідальність. Це да, отак можна розглядати цю проблему. Але сказати, що 100% не можна. В нашій лікарні ми намагаємось, скажімо так, досягти цих бажаних 100%. І навіть якщо є якісь ускладнення, що саме головне, наша така от тенденція у нас така, що ми всіх наших пацієнтів ніколи не лишаємо. Ми завжди з ними працюємо до повного видуження. І наголошую на те, що обирайте сучасні методи операції, довіряйте сучасним методам, довіряйте результатам лікування, а не якимось там порадам, ну, невідомо кого. Я дякую, що ви цікаво розповіли, тому що, ну, насправді цікава і корисна була інформація. І я думаю, що слухачі прислухаються до вас, так? І все ж таки зрозуміють, що ну, за сучасністю, за сучасними операціями майбутнє. Тому що для себе треба обирати те, що краще. Я дякую, що ви прийшли. Дякую за цікаву розмову. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Дякую, що були з нами. І до наступної середи. До побачення.